Янишна до хумми, малька до готира. Птухлон гульпанох, тперхн лятьяри. Мін урміль мосом, птирви барвари. Тперкен мельяти, атру атикте. Гонин ви бсален, улслути бсален. Пурка над єми, мін пагри у димі. Птухлон гульпанох, габерат хаші. Убстиля кама, ле іку у хищі. Дсахберен гявра, захма у палаші. Двіхали хею. Атру штикта, тхари бусама, бдарн шлама, алкори бахан, шаршети бднихам, хахзило удмтили, шльніші лая, яниші ретхуми дзава гавай, рапитл ара лярех мелкая, тметин аздуха ка атру спикта, алмерзе дзава го атрансава, там риклі ана, барвіхі гяна.